Так це кожен раз, як тільки дощ, у мене вдома отакі резинові сапоги. Осінню, весною, оце я перехожу, тому що я музей роблю, я ж не піду в цих сапогах в центр. Пані Людмила живе у будинку по вулиці Терещенківській, що на лівому березі Дніпра. Ділиться, так би мовити, лайфхаками від наслідків негоди. Розповідає, живе тут 15 років. І після кожної зливи дорога перетворюється на озеро. Зараз оце від отлів, чи як він там, оце, він робить, але дуже, коли велика оце все йде, і воно все забивається. От вчора, що туди вода була. Слова жінки підтверджує і пані Тамара. Розповідає, після дощу неможливо пройти. Від учора стільки води було тут довкола. Там взагалі навіть на дитячий майданчик зайшло у нас. Ось крайній будинок я живу, на дитячий майданчик зайшло. Тут страшне, що було. Не можна було прийти до магазину, воно все зверху лилося, зверху. Майже вся вода, яка стікає з вулиці, йде у двір до пані Лариси. Жінка каже, тут відсутні дощопримачі. Через це утворюється калюжа. Проблеми вже більше, ніж 12 років, додає жінка. Як велика злива починається, то в нас тут і підвал затоплює в нашому домі. Наш будинок страждає від того, що тут це таке твориться. Як на набережну виходимо кожен день, вечорами квакають жаби. Недільна злива підтопила не тільки будинки та двори, а й магазини поруч. Вікторія працює у кав'ярні баристою. Каже, з такими наслідками негоди на робочому місці стикається вперше. Дуже багато води було в нас прямо тут теж. Машини, коли проїжджали, були повні, вони всі сюди. Від негоди у Дніпрі затопило не лише вулицю Терещенківську. На житломасиві Тополя дерево впало на дроти. Постраждала ядка зі стихійною торгівлею. Залило також і селище Слобожанське. Вода знесла будівельні матеріали та повалила паркан. У міськраді повідомляють, внаслідок зливи у Дніпрі пошкоджено до 20 вуличних ліхтарів. Зараз виконуються роботи з усунення наслідків негоди. Уночі проти 5 серпня задіяли дві оперативно-виїзні бригади. Відновлювальні роботи продовжуються. Сьогодні працюватимуть 5 бригад. Дорожні робітники від учора прибирають зламані гілки. А комунальна техніка вночі ліквідувала намиви на дорогах. Роботи тривають. Синоптики розповідають, завчора у Дніпрі випало 13 міліметрів опадів, що дорівнює третині місячної норми. Були у нас опади невеликими місцями помірні, в супроводі грози і сильного вітру. Гроза і вітер більше 15 метрів в секунду вважаються небезпечним метеорологічним явищем. Також синоптик додає, 7 серпня містянам також слід очікувати невеликий короткочасний дощ, в інші дні – без опадів. Даниїл Ніколаєнко, Данила Варава, Open News, телеканал «Відкритий».